Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Ой, у лісі, лісі, і дубом зеленим, там лежить повстанеця Женько. Всім привіт, друзі! Ви на каналі «Історія України». Мене звати Назар Святослав Костишин. І в нашого каналу є мета – зібрати 1000 підписників. Ну а тема нашого сьогоднішнього відео – так це різниця між українцями та росіянами. Приємного вам перегляду! Ну, а перед початком цього відео хочу порекомендувати вам один прикольний україномовний канал по «Зоряним війнам». Так-так! Вам не здалося. Виявляється, на Ютубі є круті україномовні канали по «Зоряним війнам». Хоча поки що я знайшов тільки два україномовні канали по «Зоряним війнам». На каналі ви знайдете відео про проходження ігор по «Зоряним війнам», уривки з фільмів та мультфільмів про «Зоряні війни» та багато іншого цікавого контенту для вас. Фанатам «Зоряних війн», таким як я, цей канал зайде. Переходьте на цей канал за посиланням в описі під відео та по закріпленому коментарю. І в коментарях під відео на цьому каналі напишіть, що ви з каналу «Історія України». Та прибуде з вами сила! Українці сформувалися як нація індивідуалістів з повагою до приватної власності. Натомість в Росії – колективна свідомість. Згадайте общини, з яких дозволили виходити тільки 1906 року. І то вийшло з них тільки 30% росіян. Українці протестували проти насильницької колективізації за радянської влади. В той час, як росіяни спокійно йшли в колгосп, як до баріна на роботу. Далі. Українці та росіяни належать до різних антропологічних комплексів. Росіяни ж споріднені з народами фінотюркськими ознаками мовної групи. До українців близькі мокшани, марійці, фіни, ханти, вепси та інші. Антропологічні дослідження 19-20 століть доводять, що українці мають більший розмір черепа, ніж росіяни. Так званим росіяно-московитам притаманний короткий ніс – Карпатий чи плоский з увігнутою дугою, розвинутий губо-лицевий показник, плоскіше обличчя, повільний ріст бороди та велика кількість генів типу Б у крові, що характерно для монголоїдних народів. Лише 35% росіян належать до східноєвропейського комплексу антропологічних ознак, що близький до нордичного типу, в той час як більш як 60% українців належать до нордичного типу, а ще 10% близькі до нього. Йдемо далі. Ілля Репін намалював з-поміж інших чотири геніальні картини, в яких показав різницю ментальну та психологічну між українським та російськими народами. В контексті влада-суспільство. Всі картини на реальних історичних подіях. Росія представлена картиною «Іван Грозний вбиває свого сина», де показано суть влади Росії, що готова вбити своїх дітей, ну, тобто своє майбутнє, заради свого теперішнього безроздільного панування. До слова, за цю картину на Репіна мало не наклали анафему. Друга картина – «Бурлаки на Волзі», де вже показано російський народ, який сумирно, приречено тягне свою лямку. На картині зображено суть холопської покори владі. Принцип «значить так надо». Україну представляє картина «Запорожці пишуть лист турецькому султану», де показано козацьку державотворчу верхівку, вільних демократичних людей, що будують своє майбутнє. Друга картина – «Гопак». Тут український народ веселий, могутній, динамічний, без натяків на холопство чи декаданс. Просто разючий контраст з російськими бурлаками. Давайте тепер перейдемо до цитат самих росіян. Посол Російської Федерації в Україні Чорномирдін
Перетинаєш кордон, і зовні відразу видно, що в Україні акуратні села, побілені хати, викладені доріжки, чисто, рівні плоти, а в нас в Росії не так. Далі, Михайло Кожухов, російський кореспондент, телеведучий, радник Путіна. Різниця колосальна між російською деревнею та українським селом. Порівняння, на жаль, не на користь російської деревні. Панасмирний – український письменник 19 століття. Твір «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Цитата Чіпки, коли він побачив російську ізбу. «У нас в кузні чистіше, ніж у вас в ізбі». Ось цитата з щоденника російського письменника та члена Російської академії наук Павло Сумарокова. 1803 року. Він переїхав з російських земель на українські, на сучасну Харківщину. І ось що він пише. «Крупная перемена во всем, что только взору представляется. Вот белеют мазанки, тобто хати, вот поселяне, жителі, з обритими головами, виголені на козацький манер, в опрятной и веселенькой хате. Нахожу я иное, тобто інші, іные лица, іное обыкновение, тобто звичаї, іное хазяєвоє одівання, тобто одяг, іное устройство, і слышу іной язик. Неужели я в'їхав в другую страну? Для глядачів пояснюю, що тоді просто Україна була окупована Російською імперією, і він вже вважав, що потрапив за державний кордон Російської імперії. Титан українського національного відродження 19 століття, український історик, етнограф та прозаїк Микола Костомаров писав, що українці та росіяни різні. Росіяни схильні до обожнення влади і східного деспотизму, самодержавства, легко переносять холопство, відсутність свободи. В той же час українці свободолюбиві і схильні до демократії, вибирати та контролювати владу, як було на Запорізькій Січі. Далі. Українці багато в чому випередили росіян. Наприклад, Київ був заснований близько 482 року. Натомість Москва була заснована близько 1272 року монголами. А те, що Москва була заснована 1147 року суздальським князем Юрієм Долгоруким, то це міф і фейк, адже до 1272 року було два монгольські переписи населення, щоб знати, скільки і звідки брати данини з теперішніх росіян. І в жодному переписі населення до 1272 року Москви не згадується. І тільки 1272 року під час нового перепису населення з'являється Москва. Якщо ж вам і цього мало, то ось вам ще один факт. Коли 1212 року князь Всеволод дарував своїм синам Суздальську землю, то перерахував усі уділи, і московського уділу там не було. Русь була звільнена з-під монгольського ярма 1362 року, після перемоги литовсько-руських військ над монгольськими у битві на Синіх водах. Московія ж позбулася монгольського іга у 1480 році після стояння на Угрі, а данину Московія мала платити кримському хану аж до 1700 року. Далі. Данило Романович був коронований 1253 року, раніше від першого коронованого московського царя Івана Грозного аж на 300 років. Ну і наостанок. Перша українська конституція була створена гетьманом Пилипом Орликом у 1710 році. У Російській імперії спроби створити конституцію були лише у першій чверті 19 століття і закінчилися трагічним повстанням декабристів. Що ж, ну а на цьому в мене все. Всі ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі. Слава Україні!